Дорогі хустяни, дорогі жителі нашого міста, дорогі брати і сестри во Христі, звертаюся до вас як настоятель Римо-католицької церкви святих Анни та Йоакима нашого міста, яка збудована з славетного каміння нашого Хуського замку. Звертаюся також як член кураторії фонду по збереженню Хуського замку. Звертаюся із риторичним питанням, чи може каміння розмовляти, промовляти щось? Звісно, що так, скажу я. І це каміння промовило, коли на початку 1800-х років на стіні Римо-католицької церкви з'явився латинськомовний надпис за часів мого попередника, славетного дослідника і історика Маромурщини, священника Римо-католицького Шімеліуса, а саме «Ми є частинами Хуського замку, зруйнованого, але не переможеного, які як духовна фортеця продовжуємо захищати і служити всім жителям нашого міста». Також це каміння промовило через перо відомого угорського поета Ференца Кьольче, який, будучи на території замку, написав надзвичайно глибокий по змісту і надихаючий вірш про наш замок, про його руїни. Оригінальний текст угорською і дуже вдалий переклад, якого ми можемо побачити у підніжжя нашого замку на цій пам'ятній таблиці. Я переконаний, що каміння Хуського замку ще багато чого могло би розповісти, але замало людей. Тому звертаюся до всіх, кому не байдуже минуле, сучасність і майбутнє нашого славетного замку, залучитися до праці по його збереженню і дослідженню.